Вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA» і далі про парламентську роботу говоримо із гостем нашої студії. Це народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін. Пане Віталію, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, хочемо поговорити з вами про результати парламентської роботи та її пріоритети, звісно, з акцентом на вашому профілі. Це напрямок реформи децентралізації, але дозвольте розпочати із такої знакової події, яка мала місце минулого пленарного тижня. Це так званий проміжний звіт уряду, якого багато вимагали, багато навколо цього було ажіотажу, спекуляцій. Як вам результат? Чи зніме він напругу? Я думаю, що деяку напругу, якщо казати про опозицію, зніме, напевно, навряд, тому що в такі речі зазвичай втручається безпосередньо політика та політичні підтексти. Але загалом, якщо аналізувати звіт уряду та роботу уряду, то я не бачу там особливо негативних підтекстів. Так, є певні проблеми, як всі знають, там в січні, зокрема. Але якщо пройтися безпосередньо по обіцянках, власне, по аудиту держави, по оптимізації митниці, по все ж таки тому, що запущена програма кредитування 5-7-9, що є там однозначним успіхом, то, скоріш, позитивного набагато більше, ніж негативного. Звісно, є певні прогалини, я тут через свій профіль дивлюся, але загалом я вважаю, що це тверда четвірка, хоч там в деяких акцентах особисто мені не вистачило безпосередньо KPI-ів. Тому що, коли ми кажемо про досягнення тієї чи іншої цілі, це мають бути все ж таки не просто теза, мають бути чітко вимірені цифри. Цього трохи іноді не вистачало. Пане Віталію, скажіть, щодо форми подачі цього звіту, чи мають вони стати регулярними, ці звіти, у Верховній Раді? Чи достатньо буде інформування уряду про ті чи інші напрямки? Мені здається, що чим більше публічності, тим більше інклюзії, тим простіше безпосередньо комунікувати це як з парламентом, так і з безпосередньо з громадянами. Тому що все ж таки є запит на відкритість, і саме це декларував і президент, і, власне, новий уряд. Тому треба дотримуватися своїх же обіцянок. Вам, як представнику більшості, вистачає комунікації з урядовцями? Абсолютно. Ну, з профілі міністерства у нас взагалі абсолютна взаємодія. Мені навіть здається, колеги з міністерства часто жартують, що я об'єктивно там проводжу часу більше, ніж в комітетах. Тобто і на пленарному тижні під час перерв, і під час комітетських тижнів. Тому в нас абсолютно взаємодія. З деякими міністерствами, напевно, трохи цього не вистачає, але загалом картинка дуже позитивна. Тобто навіть той момент, що будь-якому міністру ти можеш з приводу будь-якого питання 24/7 написати просто в WhatsApp і отримати вичерпну відповідь, я вважаю, що це таки плюс і новий стандарт, це ж таки взаємодії. Ви згадали за профільного міністра, якраз таки це ваш комітет є єдиним, який отримав, власне, нового міністра у статусі віце-прем'єра. І ми знаємо, що минулого пленарного тижня по профільним комітетам міністри звітували. Чи було щось на кшталт звіту на вашому комітеті? На нашому комітеті звітував замість пана Дениса Анатолійовича, звітував В'ячеслав Негода. Це профільний заступник по децентралізації, якраз по моєму профілю. Але також в нас на комітеті звітував і Дмитро Дубілет, фактично звітував від усього комітету, і в тому числі в нашій площині, що стосується адмінпослуг, що стосується райдержадміністрації, тобто був такий поєднаний звіт безпосередньо СКМУ та профільного міністерства. В контексті реформи децентралізації багато експертів нового віце-прем'єра називають чи трактують як посилення цього напрямку. Посилення в якому контексті? На мій погляд, це абсолютно відповідає дійсності. Треба, якщо дивитись на біографію пана Дениса, то він працював безпосередньо в органах місцевого самоврядування у Львівській області, потім працював в бізнесі і потім очолював Франківську облдержадміністрацію. Тобто, фактично, він з усіх боків був дотичний до принципів місцевого самоврядування і бачив, як це робиться, умовно кажучи, в полях. Тому з ним набагато простіше знаходити спільну мову, порозуміння, якісь паралелі та концептуальні бачення, як реформа має продовжуватись і, власне, завершуватись. Тому тут у нас є абсолютно взаємодія і підтримка. Як тільки, власне, вже лист надходив по тому, що він звітував безпосередньо на комітеті, як претендент чи на посаду, мали з ними зустрічі, обговорювали бачення, так би мовити, шукали спільне і абсолютно тут співпало з тим, як буде рухатись міністерство далі і буде рухатись комітет. Скажіть, а оцей статус віце-прем'єра і загалом новий міністр змінюється якимось чином? Пріоритети головні і взагалі відповідальність? Знову ж таки, для нас, я думаю, що це підсилення, бо в нас дійсно не було. За попереднього ще уряду був віце-прем'єр з питань регіонального розвитку, це був Геннадій Зубко. За цього уряду спочатку цього не було, але якщо ми розуміємо, що реформа децентралізації одна з двох пріоритетів в 2020 році, то, вочевидь, напевно, таке підсилення є необхідним з точки зору взаємодії з виконавчою владою.
План цих пріоритетів на 20-й рік, він незмінний? Я думаю, що абсолютно незмінний. Да, це земля, це децентралізація, власне, в двох аспектах і робота є. Ну, децентралізація, зокрема, зав'язана на місцеві вибори, тому там ще будуть зміни, очевидно, до виборчого кодексу. Тому все, в принципі, залишується в тому, в тій там рамці часовій, про яку ви говорили. Яке місце в цих планах займають саме зміни до Конституції в частині децентралізації? Ну, дивіться, як ми і казали, що є план А, план Б. Об'єктивно, коли була не набрав підтримка 25-98, президент почув і громадян та інші фракції його відкликав. Ми пішли планом Б, і ми абсолютно переконані, що ми зможемо в такий спосіб закріпити нову адміністративно-територіальну основу, на ній провести вибори. Але все ж таки, щоб уникати певних ризиків в майбутньому, ми хотіли би ще раз спробувати внести зміни до Конституції до Верховної Ради. І зараз же ми точно максимально широко йдемо в інклюзію. Є регулярні консультації з європейськими партнерами, між усіма фракціями. Відзавтра стартує процес публічних консультацій з представниками профільних асоціацій та органами місцевого самоврядування, які спочатку відбудуться в Києві. Потім буде 2 тижні обговорень безпосередньо в регіонах, куди будуть виїжджати як представники уряду, так і представники Офісу Президента і профільного комітету. Після цього ще відбудеться 3 дні обговорення на майданчику Ради в Європі, в Страсбурзі, і потім вже фінальне обговорення в Києві, фінальне погодження всіх позицій, і після того вже подання безпосередньо до Верховної Ради. Скажіть, причини, через які останнього разу ці зміни були відкликані, вони лише от якраз таки в недостатності комунікації, чи все ж таки є розбіжності серйозні? На моє переконання, є 2 аспекти. Перше, це там десь недостатність комунікації, недостатність інклюзії. Це все ж таки наша помилка, ми її визнали, не помиляється той, хто нічого не робить. Тому зараз висновки зробила. Друга площина, це то політична площина, так, коли деякі політичні суб'єкти, які концептуально, може, і підтримують, але не готові давати за це голоси. В той же час ми спробуємо зараз знайти точки дотику. Насправді є десь 3-4 епізоди, де треба збалансувати позиції. Фактично в 75% з них ми вже знайшли порозуміння. Залишається фактично ще кілька, думаю, що згодом ми досягнемо. За вашими спостереженнями, кількість прихильників змінюється? В парламенті безпосередньо чи серед експертного середовища? Звісно, в парламенті, тому що я думаю, що ми маємо горизонт десь в 300-310 голосів, якщо зможемо порозуміти по всіх комплексних позиціях. Об'єктивно тут такою чорним либедем залишається позиція Європейської солідарності, яка по суті за децентралізацію, скільки вона її розпочинала, але поки не висловлює готовності голосувати. Якщо ми зможемо переконати і їх, то тоді, в принципі, успішне ухвалення змін до Конституції стає тільки питанням часу. А в експертному середовищі, про яке ви згадали, там багато противників? В експертному середовищі серед топ-експертів ми мали останнє обговорення в п'ятницю ввечері, такі були вечорниці по децентралізації. Залишився фактично один топ-експерт, який виступає проти змін до Конституції як таких. Всіх інших нам вдалося переконати, що це правильний шлях і варто ще раз спробувати. Наскільки аргументація сильна? В того, хто проти, як на мене, не сильна, бо лунають кілька тез. Перша теза з приводу того, що блок про місцеве самоврядування став політичним компромісом в 96-му році, тому він далекий від досконалого. Конституція, так. І тому і зараз через політичні ж компроміси це знов буде недосконале рішення. Ну, якщо так підходити, то, в принципі, за будь-яку реформу не варто братися, оскільки завжди це політичний компроміс. А компроміси тоді і компроміси зараз різні речі? Ну, звісно, різні, то скільки тоді треба об'єктивно казати. Це були компроміси між умовними там незалежниками, тобто адептами незалежної України, і умовною комуністичною партією України, яка все ж таки тяжіла до Росії і тяжіла нав'язувати своє бачення. Тому зараз не стоїть така ділема, оскільки парламент оновився суттєво, і в принципі проукраїнські, проєвропейські концепції погляди вони домінують, тому все має бути в матриці європейських хартій про місцеве самоврядування. Тому компроміс тут точно не буде мати такої ролі. Також наводять позиції, що немає суспільного запиту на це. Але якщо подивитись на цифри, на останні соціології, то десь там 67-70% населення підтримують реформи децентралізації. Тобто це найвищий показник серед усіх реформ. Це не наша окрема заслуга. Це заслуга, зокрема, і попереднього уряду, і попереднього парламенту. Тому це не прапори. Але факт є фактом, що реформа має підтримку, і зараз є вікно можливості. Є вікно можливості, коли ще можна дійсно зібрати 300 голосів. А чому ви, до речі, вважаєте, ви в себе на Фейсбуці написали, що в перспективі це вікно можливостей може бути зачинено? Ну, ми ж об'єктивно не знаємо, скільки
скільки часу, зокрема, і наша сила буде мати там 230-240 голосів стало в залі. Можуть бути різні події, які можуть так чи інакше вплинути. Якщо брати до уваги діяльність попереднього парламенту, насправді найбільш активними були перші півроку каденції. Ми цей Рубікон вже перетнули, поки ми тримаємо так залі реформістського курсу, але подивимося, що станеться далі. Можливо, збільшиться доля політики, зменшиться доля реформ. Не хочеться витратити на це час. Підтримка населення у відсотках, про які ви згадували, 60-70, це усвідомлена підтримка? Люди розуміють, що їм несе ця реформа? Безпосередньо так. Знаєте, я люблю ставити експерименти, коли багато подорожую по країні, коли їду в потягах Інтерсіті, дуже часто спілкуюся з барменами, офіціантами вог-кафе і просто питаю, що для вас децентралізація. І люди абсолютно щиро дають такий якісний фідбек. Що це для них це, перш за все, ми кажемо, що це про наближення послуг, а для них це про можливість розпоряджатись своїм. Коли ти заробляєш гроші в себе на місцині, ти сам хочеш вирішувати, яка буде школа, чи вона буде, куди підуть ті чи інші кошти. Для них це про те, щоб не хтось з Києва розпоряджався, а ти сам. Тобто люди дійсно усвідомлюють. А противники, ну, зараз це, скоріше, напевно, певні місцеві еліти. Тобто сільські голови, районні голови, вони розуміють, що вони втрачають повноваження, втрачають десь можливість сидіти на потоках ті, хто корумповані. І звісно, що вони є противниками, десь вони накручують людей, десь люди протестують. Це нормальний процес, з людьми треба більше спілкуватись. Скажіть, тези про те, що реформу децентралізації можна провести і завершити без змін до Конституції, це правда чи ні? Можна. Загалом можна. Якщо ми кажемо про адмінтериторіальний устрій, то, як я казав, можна, ми це зробимо дійсно без нього. З приводу всіх інших законів діючих, це означає, що ми маємо фактично вихолощувати закон і підганяти його під нашу рамку концептуального бачення. Тобто, якщо ми кажемо, що РДА мають бути ліквідовані та ОДА, замість цього мають бути, наприклад, офіси префекта, то це означає, що ми маємо вихолости закон про місцеві державні адміністрації і наповнити його новими сенсами, зберігаючи стару назву, щоб уникати неконституційності. Тобто, теоретично це можна, але наскільки це там умовно чесний і правильний шлях, мені здається, що... Якби це були зміни до Конституції, це все автоматично відбувалося? Звісно, звісно. Ми одразу прописуємо, які рівні самоврядування, що на них діє. Так було простіше. Тому воно можна, але це план Б. Знову ж таки, план Б. Ми поки по ньому паралельно йдемо, але знову будемо ще раз намагатися і через план А. Якщо уявити собі сценарій, що зміни до Конституції не будуть проголосовані, це не зупинить реформу? Чи краще ні. Не зупинить її. Може уповільнити, оскільки ми розуміємо, що зараз ми на неї розраховуємо. Але історія в тому, що повноцінний виборчий процес розпочинається 5 вересня. Зміни до Конституції на 300 голосів ми можемо вивести в проміжку 2-4 вересня, тільки тоді дізнаємось. Це ускладнення навіть в контексті, що якщо зараз ми будемо мати 300 голосів, потім 45 днів там літніх канікул умовних, і хто з нашого може статися з точки зору навіть конфігурації фракцій та груп. Тому тут є ризик, що чому ми робимо на це ставку, вибори все одно ми проведемо на новій адмінтеросновій без змін до Конституції, але потім, якщо умовно там не збираю 290 голосів, нам доведеться вносити ті законопроекти, про які я казав, але вносити вже під час виборчого процесу. Це означає, що люди не зможуть повноцінно зайти на нові повноваження після того, як набере чинність їх нова каденція. Тобто трохи уповільниться все одно, тобто ускладнює процес, але можна спробувати. Пане Віталію, щодо поточних дискусій, ви говорили про те, що треба вдосконалити, вихолостити кілька таких найбільш суперечливих норм. Так. Навколо чого наразі тривають найбільш гарячі обговорення? Ну, норма номер один – це формат адміністративного нагляду. Тобто префекти, чи як їх там по-іншому назвати, яким він має бути, щоб знайти баланс, не зловживали вони, і з іншого боку не зловживали органи місцевого самоврядування, які отримують куди більше грошей та повноважень. Це складний баланс той знайти? Я думаю, що ми плюс-мінус його вже знайшли з більшістю. Тобто в початковій редакції занепокоєння визивало в деяких формулювання «державна безпека». Зараз ми пропонуємо все ж таки, що підпадатиме, буде все ж таки саме територіальна цілісність та суверенітет, щоб прибрати саме термін державна безпека, бо є побоювання, що державну безпеку можна тлумачити по-різному. Тобто, наприклад, немає водопостачання, чи це є загроза державній безпеці на території чи ні, да? Ну такі. Це питання політичної довіри, якщо це дозволиться зробити, то окей. Є питання знову ж таки наявності переліку областей в Конституції. На наше переконання, це більш
властиво федеративним країнам, а не власне таким, як наша. В той же час, якщо є політичний підтекст, є занепокоєння, що в такий спосіб, хоча ми переконані, що можна і так змінити конфігурацію області, це безпосередньо убезпечить нас і дозволить нам зібрати голоси, ми готові піти на таку поступку. І третій момент – це наявність чи ненаявність виборного органу на рівні районів. В принципі, і в тій редакції ми наполягали на тому, що там є норма у разі спільних інтересів, що означає, що, скоріш за все, його не буде. Більшість колег, крім фракції «Батьківщина», все ж таки хочуть однозначного тлумачення, тому, я думаю, тут так само буде компроміс. Ну, «Батьківщина», зокрема, навпаки за них, але тут, знову ж таки, питання балансування інтересів різних фракцій та груп. Скажіть, а тези, в першу чергу, опозиційних фракцій щодо можливості визначення статусу того чи іншого регіону без змін до Конституції? Наскільки тут, знову ж таки, тут більше політики насправді. Та норма, що закладалася в 2598, звучало, що це статус в системі адміністративно-територіального устрою. Це означало, що кожна одиниця – це або громада, або безпосередньо район, округ, або область. Але тут ми теж ведемо дискусії, щоб, можливо, виписати вже настільки досконале формулювання, щоб навіть будь-яка політична спекуляція чи маніпуляція не могла вплинути на сприйняття як громадськістю, так і парламентарями. Тут теж є дискусія, але, знову ж таки, я наголошую, що там не було особливого статусу. Я і Олександр Корнієнко, голова партії, неоднозначно зазначав, що нас відміняє від проєкту попереднього президента саме те, що особливий статус не закладений в Конституцію. Скільки в часовій перспективі може зайняти ще ці останні узгодження? Ну, консультації, я думаю, будуть тривати 3-4 тижні, і після цього це буде безпосередньо внесення до Верховної Ради. Тобто, я думаю, що це кінець березня, початок квітня. Я так розумію, що для змін до Конституції позиція інших політичних сил, вона грає велику роль. Ну, вона вкрай важлива, так. Тому це знову про політичний компроміс. Тому що це на 226 спрямувати в КСУ, потім 226 у разі позитивного висновку перше читання, потім 300, я ж кажу, 300 – це початок вересня. Тому, звісно, що без інших фракцій та груп неможливо їх зібрати. Тому так, десь буде компроміс, але, знову ж таки, я ж кажу, це не компроміс між комуністами та там проукраїнськими силами. Ці 300 хотілося б бачити вже зараз? Чи не звісно. Звісно, ми будемо, для нас це буде гарним маркером. Якщо під час спрямування до Конституційного суду в нас буде 300 плюс голосів, це означає, що процес має шанс. Якщо об'єктивно ми будемо мати 250, що насправді і зупинило нас, і було відкликання, то ми розуміємо, що, в принципі, можна вкластися ресурсно в процес, але воно не буде мати перспективи під час голосування в цілому. Пане Віталію, ну і стосовно роботи вашого комітету. Наразі триває земельна реформа. Наскільки вона заважає чи не заважає поточній роботі комітету і взагалі і як роботі над змінами до Конституції, так і над іншими законопроектами? Ну, воно нас трохи загальмувало. Об'єктивно загальмувало, тобто парламент фактично все одно є паралізованим. Якраз той план Б, тобто 2653 законопроект, який очікує на друге читання, ми планували його вже голосувати в залі. Він, вочевидь, буде серед перших, хто зайде на голосування після того, як ринок землі буде ухвалено, але трохи часу ми програли. В чому тут є певний поспіх? В тому, що цей законопроект відкриває уряди руки зробити подання про новий адмінтерустрій на ЦВК, згідно з своїм розпорядженням. А ЦВК, в свою чергу, просить зробити це якомога раніше, тому що для них це перші вибори на новій адмінтерооснові. Власне, це нова система ДВК, нова система ОВК, їм треба якісно підготуватися. Тому вони просять якомога раніше надати це їм, а безпосередньо для цього треба законодавче забезпечення. Тому тут ми трохи забуксували, але я дуже сподіваюся, що вже в березні ця певна правочний спам вакханалія закінчиться, і ми можемо перейти до інших законопроєктів. Місяця півтора не критично? Наскільки жорсткий дедлайн? Ну, якщо уряд в квітні внесе закон про райони і нові адмінтерустрій, то, в принципі, і ми в квітні-травні його проголосуємо, то, в принципі, і ЦВК, і всі будуть задоволені. Ну, будемо сподіватися і будемо стежити за роботою комітету і депутатів цього тижня. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Віталій Безгін, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», член Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.